Друзі, привіт! З вами канал Мирослайф. Сьогодні для вас дуже важливе повідомлення для тих людей, хто знаходиться зараз в Чехії по візам тимчасового захисту. І для тих людей, хто буде їхати в Чехію по цим візам, тому що зараз, в принципі, інших віз для українців, які хочуть приїхати в Чехію, не існує, крім візи тимчасового захисту та візи міжнародного захисту. Тож, сьогодні буде інформація стосуватися роботи і деяких змін. Тож, не забуваємо підписуватися на наш канал, ставити свої вподобайки, і ми починаємо. Перша зміна стосується нашого телеграм-каналу. Відтепер наш телеграм-канал – це закрита група. Тобто, раніше він був відкритим, могли зайти абсолютно хто хотів. Зараз буде вхід тільки за посиланням. Посилання, до речі, це можете знайти під цим відео. Це зроблено для того, щоб люди трошки цінували мій і свій час. І це зроблено для того, щоб цінували цю інформацію, яку я надаю. Тому що вся інформація, яку я надаю, абсолютно безкоштовна. Але є люди, які не цінують це. Тож було прийнято таке рішення зробити цю групу закритою. Тож відтепер наша група «Робота в Чехії легальна» закрита. Друга зміна буде стосуватися людей, які зараз працюють на деяких агентурах праці. І хочу вам сказати, що з 1 жовтня на деяких вакансіях, які ми викидаємо в нашу групу, інформуємо вас, буде основна зміна. Зміна буде стосуватися житла. І хочу сказати, що житло тепер безкоштовне по візам захисту не буде. Це дуже важлива зміна. Чого вам це хочу донести, проінформувати вас, щоб ви розуміли, особливо ті люди, які будуть їхати найближчим часом в Чехію, могли зрозуміти весь принцип і розраховували на те, що житло тепер буде платне. Сума за житло буде зніматися з вашої зарплати, але я вас попереджаю, що з 1 жовтня на деяких варіантах вакансій буде житло платне. Ціна, яка буде за житло, це буде від 3 тисяч до 6 тисяч крон, в залежності від умов, в залежності від житла, в залежності від розташування цього житла, тобто де воно буде знаходитися. Той термін, що був безкоштовний, це більше півтора року, він уже, на жаль, закінчується. Я думаю, всі розумієте, чого. По-перше, зміни в законі Lex Україна відбулися, і тепер не надаються ніякі дотації на житло від держави, тож тепер ті фірми, які надавали ці варіанти проживання безкоштовно, змушені йти на такі кроки та встановлювати суму за житло. В принципі, це все, як було раніше ще до початку війни в Україні. Також хочу сказати, що деякі вакансії в плані проживання залишаються без змін. Наприклад, такі варіанти, як Daikin або завод Лір, там роботодавець, тобто заводиці, компенсують повністю житло. Вони виплачують агентурам праці кошти, які компенсують повністю проживання людини, які працюють на цих заводах. Тобто ці варіанти залишаються. Також є варіант з безкоштовним проживанням. Це завод ТРЦЗ в місті Лавосіце. Також залишається проживання безкоштовне. А на всіх інших варіантах, детальніше також, будь ласка, читайте в нашій групі. Всю інформацію надаю, де житло безкоштовне, де за житло прийдеться платити гроші. Все це надаю, тож уважніше читайте. З приводу нових наборів. Нові набори будуть також жовтня місяця, буде новий, великий набір на роботу завод Валео, окрес Раковник. Там дуже хороша зарплата буде, від 150 крон чистого на годину. Будуть брати чоловіків і жінок до 50 років. Там також хороші умови проживання. Також зараз постійно відкритий набір людей на завод ТРЦЗ в місті Лавосіце. Це конвеєрний тип. Там зарплата трошки піднялась, тепер 135 крон на годину платять, житло повністю безкоштовне, працювати можна мінімум 165 годин, також є додаткові години по бажанню, але там є умова, треба трішки розуміти чеську мову. І можливо й не розмовляти так добре нею, але треба розуміти, що вам кажуть, що від вас хочуть, і з вами також буде відбуватися поговор, це співбесіда по-українськи, де будуть вас запитувати, де ви працювали, що робили і так далі. Також там проводиться математичний тест, там нічого складного взагалі немає. Це звичайна перевірка на вашу логіку, математику і так далі. Щоб правильно могли порахувати якісь там бедінки і так далі.
Зазвичай, як люди дізнаються за цю вакансію, а їм пишеш у відповідь, що там потрібне знання мінімальної чеської мови, то вони так на це ж реагують, як будто таке враження, що вони повністю німі і взагалі не з цієї планети, нічого не розуміють і не знають. Там нічого складного, там працює дуже багато українців, дуже багато дівчат, хлопців, всі справляються, жодних проблем. Тож, хто хоче спробувати себе на цьому заводі, будь ласка, пишіть, хто не розмовляє чеською, але розуміє, може там сказати пару слів на чеському, будь ласка, це вакансія для вас. Ще один важливий момент, який хотів вам донести. Хочу вам відразу сказати, хто буде їхати з України або тут знаходиться вже в Чехії і будуть їхати працювати від нас в Пілзенський регіон, з приводу того, як все це відбувається, оформлення і так далі. Обов'язково зараз для оформлення всюди потрібні фотографії закордонного паспорта, ваші емейли і ваші телефони, як правило, українські. Це нормальна практика, нічого боятися не треба, що ви там розсилаєте всі свої дані, і на них там будуть брати якісь там кредити чи ще щось. Там люди багато чого там думають, видумують і так далі. Це все неправда, цього ніхто не робить. Це звичайна база. Це по-перше. Друге, коли ви приїздите на один із варіантів роботи в Пілзенському краї, то обов'язково враховуйте той момент, що поки вам буде оформлюватися віза захисту, це також час, тому що приймають не кожного дня, то цей період проживання, де ви будете проживати, ви також його оплачуєте. Це на даний момент зараз становить близько 225 крон на добу з людини. Це дуже важливо, щоб ви це знали. Тому що були моменти, що люди приїжджали, отримували візи захисту і потім їхали кудись на інші роботи, але з них стягували і просили заплатити ці кошти. Тож хитрих людей також дуже багато, які просто приїжджають, отримують безкоштовно візи захисту, тому що вони самі не хочуть цього робити, і потім їдуть на другі роботи. На жаль, таких випадків багато, і я повторюю, що таким зловживати не потрібно. Бо я знаю, що в Україні за вакансії досі беруть гроші, і немаленькі гроші беруть і по 200, по 300 євро за ті вакансії, які для віз захисту тут, в Чехії, безкоштовні. Я не розумію, чесно, цих людей, які просто витрачають кошти, свої останні кошти в Україні, де їм розказують, що ви приїдете, гарантовано отримуєте цю роботу, будете мільйон часів і так далі. Коли ви вже прокинетеся, ну, є норми, які використовуються в Чехії і в усьому Європейському Союзі. Є закон по годинам, 165 годин. Так, є вакансії, де є багато годин, тому що там є великі вироби, і там роботодавець готовий платити кошти, щоб ці вироби швидко закривати. Тому й дають багато годин. Але то нема такого, що вам там пишуть, є там 300 годин, 200 на годину, перемножили, 60 тисяч получите, все буде супер. Ну, це все тільки у вісні може бути, розумієте? Чеські реалії зараз трошки інші, і вони і були, в принципі, от всі 4 роки, що я зараз знаходжусь в Чехії, вони всі були стандартними, тут не міняється. Є норма в місяць 165 годин. Є додаткові години, добре, хочеш ходи, хочеш не ходи. Ніхто тебе в шию не гони, ніхто тебе не заставляє. Немає додаткових годин. Значить, відходив свою норму, свої 165 годин, отримав за це свою зарплату, і все, кінець. Тобто так це все працює, розумієте? Але є люди, які платять кошти в Україні, їм розказують, що туди входить оформлення візи захисту і так далі. Шановні, візу захисту отримати можна безкоштовно. Ніхто за це гроші не бере. І те, що ми допомагаємо з візовою захисту, ми також це все робимо безкоштовно. Всі ці куратори, що з вами бігають, за вас заповнюють анкети і так далі, все це робиться безкоштовно. Ніхто з вас за це гроші не бере. Тож, будь ласка, цінуйте ці моменти, що робляться зараз для вас. Якщо ви хочете комусь віддати гроші, то задонатьте краще на ЗСУ. Ми також проводимо збори, будь ласка, є рахунки, беріть, донатьте там 100, 200, 500 гривень, корун, хто що хоче, доларів, євро, це вже все на вас. Краще це зробити, ніж віддавати гроші якимось незрозумілим людям, які просто їх отримають, а ви поїдете і самі залишитесь тут в Чехії і будете робити все це також самі, без жодної допомоги. Я не розумію цього і ніколи, мабуть, не зрозумію.
Тож, друзі, на такій ноті буду завершувати сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, всім стало зрозуміло. Якщо є у когось якісь питання, будь ласка, пишіть в коментарях. Не забувайте приєднуватися до нашої групи. Посилання знаходиться під відео. І побачимося вже в наступному відео. Всім удачі, до нових зустрічей. Всім пока.